Не просто танцювати, а відчувати рухи, дотики, життя. Усе це можливо під час контактної імпровізації, танцю, що вчить відчувати партнера, виражати емоції та підходити до кожного руху творчо. Контактна імпровізація – новий напрямок сучасної хореографії. Серед її шанувальників – переважно жінки. Секретами своєї творчості дніпровські танцівниці поділилися з нашою знімальною групою. Танцюйте та експериментуйте. Жодних правил та обмежень, лише творчість і емоції. Усе це контактна імпровізація. Кілька років займається такою хореографією Анела Коновалова. Зараз вона вже має послідовників. Без чувствування, коли я тільки концентруюсь на техніці, це убирається слово імпровізація. Забути про проблеми, пережити негативні емоції та радісні моменти життя за допомогою танцю вдається і Ользі Відішевій. Останні 14 років вона захоплюється хореографією і знайшла себе саме у контактній імпровізації. У Києві, каже, шанувальників такого танцю більше, ніж у Дніпрі. Утім, дніпрянок, бажаючих самовиражатися таким чином, останнім часом більше. Жінок в танці більше, ніж мужчин, і це просто якась обикновенна тенденція нашого світу. Контактна імпровізація приваблює жінок своєю універсальністю. Для того, щоб висловити свої емоції, не треба ані фізичної підготовки, ані володіння хореографічною технікою. Аматори знаходять у цьому різновиді танцю розраду, каже Анна. Профессионалы – можливість постійно вдосконалюватися. Контактная импровизация дает возможность, не теряя себя, своих красивых этих линий, никто не говорит, забудь, что ты учил там столько-то лет и ничего не делай. То есть ты продолжаешь себя выражать, но при этом ты учишься, что можно здесь не только ручку это вытянуть до предела, а ты можешь ее как-то рвануть, если это сейчас в данном моменте актуально и выиграет контакт. Поэтому человек уже может посмотреть на себя со стороны вот так, вот так и вот так. Танцівниці стверджують, такий танець допоможе краще зрозуміти себе та розгледіти найкращі риси. Контактний призад, або просто імпровізація, або сильно їх навіть не розділяла. Вона якраз допоможе зрозуміти ізюм свій, свою сочність, свою унікальність. Якщо ви щасливі чи не дуже, якщо шукаєте себе або вже знайшли, танцюйте. Комусь допомагають пробудити чутливість латиноамериканські танці, когось надихають бальні чи народні, а когось контактна імпровізація. Головне – робити це з любов'ю. Тоді хореографія зможе відкрити для вас безмежний світ творчості, нові можливості та відчуття. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».